Вітаю, друзі! В нас сьогодні на огляді ще одна новинка від українського бренду Terra Incognita. Це комфортний надувний килимок, назва моделі Wave. Призначений даний килимок в першу чергу для піших походів, велоподорожей, а також для інших видів відпочинку на природі. Розрахований він на використання в теплу пору року. В комплекті модель Wave має чохол для зберігання та транспортування та кілька латок на випадок ремонту килимка. Надути килимок можна як ротом, так і спеціальним мішком-насосом, який можна придбати окремо. Ми скористаємось насосом, під'єднуємо його до клапану килимка, набираємо в мішок повітря, закриваємо мішок і витискаємо з нього повітря в килимок. Кілька таких підходів і килимок готовий до використання. Клапан килимка має просту у користуванні зрозумілу конструкцію. Він є одностороннім, тобто при надуванні повітря потрапляє всередину, а назад вже не виходить. Щоб здути килимок, відкрийте клапан і натисніть всередину. При створенні килимка робився акцент на його комфорт. По-перше, він має 3D-конструкцію, тобто верхня і нижня поверхня з'єднані між собою не напряму, а вставкою з еластичної тканини по периметру, такою собі боковою стінкою. За рахунок такої бокової стінки, поверхня, на якій ви спите, не закруглюється з боків, а отже ви отримаєте більше комфортного простору на килимку. Також можна помітити, що в районі голови товщина килимка збільшена, в результаті чого килимок отримав щось типу вбудованої подушки. Товщина основної частини килимка 9 см. Повітряні канали мають циліндричну форму і розташовані поперечно. Сам килимок має коконоподібну форму, тобто звужується в нижній частині. Матеріал, з якого зроблений килимок, це легка та міцна нейлонова тканина з ТПУ-ламінацією. Модель Wave виробляється в двох розмірах – M та L. Габарити та вагу кожного з розмірів ви можете бачити на екрані. Кольорів на вибір 2 – сірий та зелений. Посилання на модель Wave ми обов'язково залишимо під відео. Придбати килимки, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!